по тій я вулиці вже їздив. Забув телефон ще десь, смартфон там сніжав. Точно, на якій я знімав. Та машин на кільцеві. Теж їздив неодноразово, але тоді не вийшло мене знімати. Вже без поверхівки, а, як кажуть, на горизонті попереду, то вже проспект Берестецький.
вбита, і я хочу побільше мандрувати на велосипеді, ну поки мав можливості. Високі бордюри, я буває гарний з'їзд, а буває високий. Закликає зайти сюди. І все запрошує. Як правильно сказати? Кому запрошує, да? Бажи. Ну, перейду я туди. Thank you.
зараз я перейду під собою на той, бік. Ой, тут, мабуть, ще не дуже штукатурка попадала. А, ремонтують, Прибирають, ремонтують. Так. А я зараз поїду, мабуть, так. Коли прямо під цим шляхопроводом, щоб попереду там їхати, то я попаду на академмістечко метро. А от то, що машини їдуть на шляхопроводі, траса Київ-Чоп, точніше, Чоп-Київ, вже в Київ в'їжджаю. А я зараз ось тут проїду, я тут уже був. Де знімав я, ще, ну тут ще раз, а так не буду знімати, де вже я був. А ось тут, бо я хотів би піднятися. Ну, я заїду з тої сторони. Отут, на пагорбицю, є пам'ятник Василію Стусу. Тут його, кажуть, будинок був. Коли він тут жив, чи що, ну так, я не знаю. Я історію всю цю не знаю. Досконало. Ну, кажуть, а потім от я вже на проспекті Берестецькому. Ну, я зараз звернусь до пам'ятника, до того пам'ятника Стус, а потім далі, поїду. Проїду от сюди, шану віддам цьому діячу нашому Василю Стусу, який боровся з системою цією радянською, як міг, і загинув. В'язниці. Так, зараз я тут іду теж. Чоловік дивився. Зараз я ось підійду і ми разом подивимося. Тут, ось тут. Ось так. Тут стояв будинок, у якому в 1965-му ну, 65-72 роках жив Василій Стус. 21.04.2007 року Київська громадка започкувала тут сквер імені Василя Стуса. Так що тут сквер є. Зараз я покажу цей
пам'ятник осін. Так що ось тут жив. А потім, ну, мабуть, оці збудували, я не знаю, бо то поверхівки, ну, хоч сквер залишився і то. Вже радує, як кажуть. Ну, зараз далі поїдемо. Ось я колись їхав, я хотів заїхати. Ну, сказав, що буду ще їхати, заїду. Ось і заїхав до Василя Стуса, де там, де він жив. Ось. Ну а тепер, а моя, я ж кажу, маршрут у мене скільки зможу, ну як зможу. Ну поїду потихеньку, сьогодні погода така неспекотна зараз. По проспекту Перестейському. Ну, Перемоги раніше звався. Тут є і цей велосипед для велосипедів. Шлях. Ось тут Макдональдс з правого боку, з лівого боку. Так. А я буду крутити педалі, як кажуть. О. Тут метро Житомирське, зараз буду проїжджати. Святошина, потім метро. Ну, Новус з лівого боку, справа якась недобудова. Ось тут перехід. Ось тут, мабуть, я точно не знаю, не бачу. Десь тут. Не метро, мабуть. Людей багато. Гарна тут велосипедна доріжка, їхати одне задоволення. Thank you.
Олег Берестецький. Я їду по ньому. Центр адміністративних послуг. Ось я зараз поїду далі. Тут я виїжджав, коли їхав біля парку Савки. І от тут Макдональдс, я тут виїжджав. А потім поїхав на Кільцеву. А зараз я їду Thank you.
але це поїсть. Холодно вже тут. О, вище операційна сіль. Thank you.
зоопарк. Я сюди теж колись приїду. Ну то окремо вже. З лівого боку. Київський зоопарк. Я в дитинстві був колись, я так. Наближаюся до центру все ближче і ближче, як кажуть. Багато цих прокатних цих електроскутерів, ой, не скутерів, як їх, самокатів, велосипеди є. Тут велике таке, такий,
Ось тут і Приватбанк, і центр. Ще не добудований, бачу, будівля попереду. Adidas. Багато чого. Ось тут управління якесь, воно соціальне, типу управління соціальної політики, то міністерство, ладно. Будівлю ми зробили.
всюди ці електросамокати. Прокат. Так, а я пійду прямо. Зараз я зупинюся. А, так я вже доїхав до цього, до цього, можна сказати. Зараз я повернусь. Ось я вже і приїхав майже до тої точки маршруту, куди я в центр, ну я в центр, вже на Хрещатик там я не поїду сьогодні. Буде другий у мене маршрут. Я зараз доїду до той стели з, з зіркою. Біля цирку розгорнуся. І по тому боці, по тому, по тій стороні поїду Петропавлівську Печерку. Ну я подивився, це десь в один пік є, мабуть, кілометрів 15 проїхав, може більше. Ось так. Зараз я подивлюся. Там я вже не то.
от коли я буду їхати по іншому маршруту, то я сюди вийду. До України цього. А то... Там я вже теж був, все. А там я вже пішки все ходив, то далі, далі там вже йде. Каси там вже ЖД, каси отдельно там. Чорт все, я ще пам'ятаю, не знаю, стоїть чи не стоїть, не знаю. Кажу, сьогодні я туди не поїду. Пішов я через перехід. Піду я туди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я сюди спущу. Перейду на ту сторону, на той бік. Ось ти на мене прийдуть. Ось це мені приїхати. Ну, ще тут ще біля циркулі і поїду. О! Ось Україна ще. Стела. Хотел. Ну все, поеду по всей стороне. Петропавлівську Борщагівку поїду знову по проспекту і все. Зараз я посягнуть і не знаю, картки хвати записувати чи ні. Thank you.
центрі Києва побував, можна сказати, побув. Не центр саме і так, ну. На велосипеді гарно, я коли не спекотне. От зараз знову сонце вийшло. Коли почала спекота. А коли так от прохолодним. Крути собі педалі, дай все, їдь потихеньку. Все. І дивись, знімай. Люблю їздити на велосипеді. Та й пішки ходи, ну пішки за коло велосипед. Краще велосипед. Я ж кажу, що фітнес і модно. І фітнес, і зйомки, і мандри, і все в одному. Міністерства освіти і науки проїхав я. Теж тут по правій кутку. Пташки співають такі
Да, будується така будівля ось з лівого боку. Величезне все, скло, пакети. Красиво буде. Дуже багато проката цього, і велосипедів на прокат, і самокатів. Ось там є тут. Засвівається. Дерево це все. Вітром все м'яко. Його прибирають. Ну я поїду сюди. Тисна бібліотека. Доріжки не бачу, тільки з того боку їхала доріжка. Цього нема. Значить, ну я їду, то й щось немає, так я перейшов вже на той бік. Поїхав. Там гарна доріжка. Смарт Плаза. Що це таке? Я не знаю. Газа це, мабуть.
Я сюди заїхав, а тепер як виїхати? Ні. Мені сюди не треба. Сюди мені не треба, треба там їхати. Зараз я. Заїхали. Не треба мені. Пожата хата теж тут. Пожата хата теж тут. Розумію. Давай з банк. Ось я вже біля, пройду штрих трохи, біля зоопарку. Це я біля метро Шулявська під'їхав таки тільки.
метро, ось. Челябинськ.